Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вісімнадцяте грудня. Зимовий синоптикет знову на чергуванні. І зараз будемо знайомитись із характером погоди у п'ятницю, 18 грудня. У Дніпрі дуже багато хмар і зовсім трохи сонечка. Його промені варто ловити в першій половині дня. Не встигли – все, потяг пішов. Цілий день трохи сніжитиме. Білі мухи будуть кружляти аж до обіду суботи. Температура повітря – 1-3 градуси морозу. І чи не вперше за грудень ми їх будемо відчувати адекватно, як 1-3 градуси морозу. Вологість уже падає, але тиск атмосфери і досі перевищує норму. Марганець і Нікополь, ваша п'ятниця буде сніжна і туманна. Будьте дуже уважні та обережні на дорогах. Температура повітря 1-3 градуси морозу і відчувається майже так само – мінус 1-3. Тиск атмосфери високий, вологість в середньому 80%. У Жовтих Водах і Кривоморозі сніжитиме відночі четверга до ранку п'ятниці. Друга порція снігу вже увечері. З переходом у ранок суботи. Температура повітря 1-2 градуси нижче нуля. День загалом хмарний, майже без просвіту. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. Вранці сніжок, вдень сухо, ввечері знову сніжитиме аж до неділі. Температура повітря від плюс 1 до мінус 2. Атмосферний тиск зависокий, вітру майже нема, як, на жаль, і сонця. За народним календарем 18 грудня – Савин день. До речі, наші предки зимові свята починали не від Миколая, а від Варвари, тобто 17 грудня. Сава – батько зимового Миколи, казали вони і веселилися в цей день відчайдушно. Якщо в родині був чоловік з таким іменем, о, то справжня удача, можна його жартівливо пошановувати. Дослідник українських звичаїв Олександр Токар так описував святкування. Біжимо до школи рано-рано, на дворі ще темно, але хата дядьки Сави уже світиться вікнами. Потихеньку звертаємо у двір і починаємо частівку. Як був Сава, то не їв сала, а їв паляниці, щоб любили молодиці. Ось у дверях загуркотів засув, і на поріг став дядько Сава. Ми, як горобці, розбігаємось на всі біч, але дядько в гарному настрої. Хай і вам на Савин день ніхто настрій не зіпсує. Не сумуйте, не хворійте, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!